Щодо інших запитань, які цікавили журналістів, то це, звісно ж, президентське так зване опитування, яке сьогодні паралельно відбувається із голосуванням. Зокрема, ми запитували щодо тих фактів, які були оприлюднені у ЗМІ, щодо неповнолітніх, які залучались до цього опитування. У партії зазначили, що попереджали виконавців, тобто фірму, яка організовує це опитування, що неповнолітні не мали би бути долучені. І це вже юридична відповідальність, власне, самих організаторів. Але так і не було названо, власне, хто відповідає за організацію. Про це ми теж запиталися, яку відповідь почули. Давайте послухаємо. Рядника, тому що були різні заяви від глядачів «П'ятого каналу», я так розумію, які погрожували там і волонтерам, і підряднику. Тому ми поки не розсекречуємо. Речі, це таке фактами, якщо у вас є якісь зауваження до глядачів якихось інших каналів, які ви, можливо, дивитесь. Чомусь саме от так я відчуваю, що це глядачі цих каналів були. Ну, це цікаві відчуття. Да, це, ну, так, зрештою, телепатія. Нових людей намного більше, ніж цих козлов, які нам постійно мішають жити.